У прямому ефірі ви дивитеся новини. У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. Тримання під вартою з можливістю внесення застави майже 600 тисяч гривень. Таке рішення ухвалила вчора колегія суддів під головуванням Івана Феєра у справі Ярослава Федаска. Він один із 9 підозрюваних у збуті наркотиків на територіях Ужгородщини, Мукачівщини та Тячівщини. Ще одному чоловіку домашній арешт змінили на тримання під вартою з заставою майже 160 тисяч гривень. Докладніше розкаже Мирослава Жабай. Прокурор Володимир Бокшан клопоче про скасування рішення Ужгородського міськрайонного суду. Просить змінити підозрюваному запобіжний захід та заставу із 144 тисяч до майже 1 мільйона гривень. Мотивується важкістю злочину, в якому підозрюють Ярослава Федаска, та тим, що обвинувачуваний фігурує ще у 2 кримінальних справах. Чи вказаних кримінальних провадженнях відносно Федаски також збирались запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з визначенням застави близько 50 та 85 тисяч гривень відповідно, після сплати якої Федаску знову продовжував займатися збутом наркотичних засобів. Захисник обвинувачуваного Олексій Леміш рішення суду першої інстанції вважає законним. Клопотання прокурора заперечує. Звідки прохання частині і чим це вона обвинувачення обґрунтовує необхідність визначити розмір не менше заставу не менше 500 розмірів прожиткового мінімуму. Тобто дана цифра є просто взята необґрунтовано, просто з неба, можна сказати, і фактично вона не підтверджується жодними доданими як до клопотання, так і до апеляційної скарги документами. Сам підозрюваний на обвинувачення відповідає так. Право буде проходити розгляд, явні заставу і норми закону не порушуємо. Вчасно з'являють на судові засідання, не перешкоджає встановлення правосуддя. І в даний час я знаходжусь під вартою. Крім неповнолітніх дітей і матерів, похилого віку, в мене більше вже нічого немає. Колегія суддів під головуванням Івана Феєра ухвалила тримати обвинувачуваного під вартою до 15 листопада та призначити йому заставу розміром 576 тисяч 300 гривень. Нагадаю, 9 чоловіків, підозрюваних у збуті наркотиків у 3 районах Закарпаття, затримали 17 вересня. У Ужгородському міськрайонному суді 7 обрали запобіжні заходи тримання під вартою та визначили заставу від 96 тисяч до 144 тисяч гривень. 2 відпустили під домашній арешт. Всі ці рішення слідчих суддів Ужгородського міськрайонного суду прокуратура оскаржила. В апеляційних скаргах прокурор просить скасувати постановлені ухвали та постановити нові, в яких обрати підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави не менше, ніж 500 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це близько 960 тисяч гривень кожному. Мирослава Жабей, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному. Заморозки та сніг очікують у гірських районах Закарпаття з 4 до 6 жовтня. Про це сказав начальник обласного гідрометцентру Василь Манівчук. За його словами, відбудеться зниження температури повітря до мінус 2 градусів. Денні температури протягом цього тижня, ми очікуємо, що денні температури будуть коливатися в діапазоні від плюс 16 на рівнині території до плюс 8-9 градусів в гірських населених пунктах. А от нічні температури будуть знижуватися навіть на рівнині території до плюс 3 градусів. Плюс 6 градусів. Опади ми очікуємо вже на вихідні, ввечері в суботу і протягом неділі ми очікуємо погоду з опадами. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск о 8:30.